Миколаївський виконком затвердив місця продажу ялинок. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Миколаївський виконком у телефонному режимі затвердив місця продажу ялинок. Придбати новорічні дерева можна на 123 точках. Про це повідомив Олександр Курляк, заступник директора департаменту економічного розвитку. Враховуючи важливість цього питання для міста, для того, щоб була організована святкова торгівля, для того, щоб було забезпечено порядок на місцях святкової торгівлі, проведено позачергове засідання виконкому і прийнято рішення більшості голосів про затвердження місць торгівлі на святковими ялинками та новорічними прикрасами на території міста. На сьогодні затверджено 123 адреси, 123 місця. Але є на адресі, може бути, і два місця, тому підприємці буде більше. Нагадаємо, 13 грудня під час засідання виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічних ялинок та святкової атрибутики. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Графіка, пейзажі, скульптури з дерева та портрети. У музеї імені Василя Верещагіна відкрили виставку у пам'яті письменника та журналіста Михайла Терновського «Костичі-2019». Костичі – село в Баштанському районі Миколаївської області. Там і досі знаходиться дача Михайла Терновського, куди він запрошував художників та влаштовував пленери. На виставці представлені 87 робіт. Більшість із них написані саме на дачі. Бував у гостях і художник Вадим Пустильник. Ми проводили оці пленери, малювали міські пейзажі, архітектуру, як у Романа зарисовки отакі. І це нас теж вдохновляло. Це наше рідне місце. Що може художник ще сказати? На виставці представлені дві скульптури з дерева та три картини майстра Сергія Пантелейчука. Підтримати батька прийшов 32-річний Тарас. Мені подобається батькова скульптура. Малюнки, в мене до них є питання, тому так. Малюнки мені також подобаються. Не всі, звісно, але є деякі добрі. Серед інших робіт, які сподобалися Тарасу, картини Дмитра Молдованова. Побачив от Молдованова. До того я знав Молдованова як примітивіста та більш такого лубочного постмодерніста. А це такі зовсім інші роботи. Вони також примітивні, але вже десь на фовісті більше схожі. От сьогодні я свій голос віддаю Молдованову. А це портрет самого Михайла Терновського. Написав його Микола Розін. На виставці художник відсутній. Назва роботи – «Я з вами, друзі». Участь у виставці взяли 10 художників. Подивитися роботи прийшла 16-річна Софія Суворова. Її бабуся товаришує з дружиною Михайла Терновського Ларисою Терновською. Дівчинка пригадує, як була у Терновських в гостях. Там вперше побачила картину з коровами, яка представлена на виставці. Я там сиділа, і у неї були біля стінки ці картини. Ще не було виставок і так далі. І ось це я запам'ятала цих корів, і ось вони тут, і тому вони мені більш всього сподобалися. Виставка триватиме до 12 січня 2020 року. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вже за півгодини, а я передаю слово колезі з нового дня. Не перемикайтесь!